Новини на телеканалі «Миколаїв», в студії Валентина Гурова. Вітаю. Міністерство оборони поки що не бачить підстав для створення в Україні військових адміністрацій. Про це на брифінгу сказав заступник начальника Генерального штабу Радіон Тимошенко. За його словами, їх створюють за поданням військового командування, коли цивільні адміністрації стають недієздатними. Також, каже Тимошенко, поки що немає підстав для введення обмежень прав українців та оголошення мобілізації. Однак планується проведення зборів резервістів. Мобілізація не буде проводитися в тому розумінні, про яке ви говорите. Ми говоримо про оперативний резерв, поки перший, зрозуміло, да? Це люди до 40. Друге, який порядок їх прибуття? З ними будуть проведені збори відповідні, тобто мобілізації не буде. Вони не стануть військовослужбовцями, вони з ними проведуть збори по принципу стрілкового дня. Раз на тиждень будуть проведені. Співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївській області в рамках місячника безпеки життєдіяльності завітали з інформаційно-просвітницькою програмою до Миколаївського спеціально-загальноосвітньої школи, розташованої у Заводському районі міста. До вас, щоб поговорити про правила безпеки у різних ситуаціях та пограти з вами. Ви готові? Да! В ігровій формі вихованцям закладу рятувальники розказали про свою професію, показали спецодяг та оснащення. Пожежна рука. І до нього приєднаний, може хтось знає, що це таке? І так запам'ятаємо: пожежний рукав, пожежний ствол, бойовий одяг, ремінь, на якому тримається, подивіться, тут є у нас сокира. Школярі переглянули тематичні відеоролики «Дії у разі виникнення пожежі» про оперативну роботу надзвичайників. До нас у рамках місячника безпеки життєдіяльності завітали рятувальники Миколаївської області. Вони продемонстрували нашим дітям пожежну автівку, пожежне обладнання, обладнання рятувальників. І взагалі вони з нами працюють дуже тісно. Нашим дітям подобається, як ці люди до нас приїжджають, розповідають, демонструють і відеоматеріали, своє обладнання, і принаддя. Все, що в них є, наші діти сприймають дуже з великим задоволенням. На закріплення отриманих знань фахівці ДСНС залишили у закладі профілактичні листівки із зазначенням екстреного номеру служби порятунку 101 та рекомендаціями з безпеки життєдіяльності. Євгенія Холубова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми повернемось вже о 8:30. Я передаю слово у студію «Нового дня» своїй колезі Тетяні Макушевій.